Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, новини на Радіо Респект. У студії працює Віктор Терещук. У Рівному поліцейські затримали 50-річного чоловіка за замах на вбивство. Інцидент стався на вулиці Героїв Небесної Сотні. Під час конфлікту нетверезий підозрюваний ударив ножем у голову 29-річного рівнянина. Удар був такої сили, що ніж зламався. Лезо застрягло у тілі потерпілого, а нападник викинув рукоятку та втік. Пораненого врятували медики. Наразі його життю нічого не загрожує. Зловмисника правоохоронці розшукали та затримали неподалік залізничного вокзалу. Наразі чоловікові повідомили про підозру. Йому загрожує тривале ув'язнення. На Хмельниччині викрили лікаря районної лікарні та його спільницю, які допомагали чоловікам незаконно отримувати відстрочки від мобілізації. Схема базувалася на видачі фіктивних медичних висновків про те, що особа нібито потребує постійного стороннього нагляду. Такі документи використовували як офіційну підставу для звільнення від призову. За даними слідства, знайома лікаря підшуковувала клієнтів і запевняла їх у вирішенні питання через власні зв'язки. Наразі обом фігурантам повідомлено про підозру у зловживанні впливом. Слідчі дії тривають. А на Рівненщині затримали таксиста, який допомагав переправляти чоловіків за кордон. Водій перевозив клієнтів до прикордонної зони в об'їзд контрольних пунктів. За свої послуги перевізник отримував 8,5 тисяч гривень, тоді як сама втеча коштувала замовнику $11 тисяч. Чоловіка затримали поблизу Вараша під час чергового рейсу. Наразі водієві уже повідомили про підозру. Суд відправив його під домашній арешт. За допомогу у незаконному перетині кордону таксисту загрожує до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна. Слідство встановлює інших організаторів схеми. У Рівному готують масштабний демонтаж самовільно встановлених об'єктів. На розгляд виконкому винесли проєкт рішення про знесення понад 80 незаконних конструкцій. Найбільш масштабні роботи розгорнуться у дворах житлових будинків. Місто планує прибрати понад 70 металевих гаражів. Рекордна кількість демонтажів очікує на вулиці Єдності. Там нарахували 25 незаконних об'єктів. Також зачистка чекає на вулицю Корольова, Корноухова та Дубенську. Виконувати роботу буде департамент благоустрою відразу після офіційного затвердження цього рішення. На Хмельницькій АЕС нагородили переможців патріотичного проєкту «Все буде Україна». Молоді таланти з Нетішина, Славути та Острога виборювали першість у живописі, графіці та прикладному мистецтві. Зокрема, перше місце у номінації «Графіка» та приз глядацьких симпатій здобув Владислав Каплюк-Ящук із Острога. Серед призерів також відзначили вихованців будинку дитячої творчості Нетішина, гімназії «Ерудит» та ліцеїв Крупецької та Славутської громад. Керівництво станції подякувало молоді за патріотизм та креативність, вручивши кожному фіналісту подарунки від «Енергоатома». Збірна Хмельниччини повернулася з нагородами з чемпіонату України з пауерліфтингу, що проходив у Коломиї. Як повідомляє обласна військова адміністрація, Катерина Муляр здобула золото у всіх вправах та виборола титул чемпіонки України серед жінок. Серед юнаків перемогу здобув Максим Франков. А у категорії юніорів Серафим Дудар посів друге місце та виконав норматив кандидата у майстри спорту. Також срібними призерами стали Михайло Котуза та Владислав Кривий. За підсумками змагань юніорська збірна області посіла третє загальнокомандне місце. До змагань спортсменів готували Андрій Басістий, Сергій Франков, Тетяна Мельник та Віта Кривіцька. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на проммайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект працював Віктор Терещук. Не перемикайте, далі ще буде багато цікавого.